18 квітня в ході свого архіпастирського візиту на південь Одещини високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, відвідав храми Лиманського району. Його супроводжував єпископ Южницький Діодор. У селі Нова Вільшанка вони помолилися в новозведеному храмі на честь архістратига Божого Михаїла та всіх безтілесних сил. Церква була закладена у 2017 році і побудована за ініціативи родини Кутетеладзе. Владика Агафангел подякував меценатам за підтримку православних християн в селі Вільшанка. Це було вкрай необхідно для зміцнення духу та віри членів громади. Зроблено дуже багато, кадастерство нове, архітектура хороша. Дякую, Валентина Костянтина, дякую Олегу Джумберовичу передати, ми молимося, щоб це село, оно было село мира, согласия, чтобы люди могли приходить к нам, чувствовать, что они с Богом, они в Боге. Молитві простягаємо руки до тебе, Мати Пресвята. Храни, Владико, Агафангела на многие літа. Прийміть від нас квіти. Спасибо, Господи, наші Боги. У селі Визирка в свята Олександра Невському храмі, помолившись перед місцевими святинями, владика подякував віруючим за те, що в цей будній день вони залишили всі свої турботи, прийшли у храм, щоб зі своїм архіпастирем піднести Господу молитви за мир та злагоду, про процвітання нашої багатостраждальної України. Я бачу, що тут люди живуть духовною життя, що тут совершають пастырское служение священнослужителей канонической благодатной Украинской православной церкви, которая проявляет заботу о веренной пастве, которые все силы свои отдают тому, чтобы мир, согласие, любовь Христова наполняла человеческие сердца, чтобы мы любили друг друга. Потім митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел в альтанці перед церквою звершив чин освячення дзвонів свята Олександра Невського храму. 15 років тому на дзвінниці храму були розміщені кілька дзвонів, які не мали повноцінного співзвуча, що важливо при виконанні церковного дзвону, розповідає настоятель свята Олександра Невського храму отець Борис. Ми сьогодні маємо велике свято, ми маємо нові колокола, і, звичайно, ми оставимо і нові, і ті, що є, ми їх красиво скомпонуємо для того, щоб люди могли чути вже повноцінний прекрасний дзвон. Ібо колокол, він з собою, це є благовість. Він благовістує нам завжди хорошу радість. І сьогодні ми переживаємо нелегке час, ми сьогодні переживаємо времена испытаний, і отот колокольний дзвон, який буде звучати у нашому храмі, і на протяжении всіх днів до Пасхи, Святого Воскресіння, люди зможуть приходити і дзвонити в новосвячені колокола. Адже колокол, коли ми дзвонимо, він дає нам сили, він дає нам наснагу, він дає нам радость духовною і радость фізичною нести свій нелегкий хрест. Ми благодарні всім жертводавцям, які є, які жертвували, які жертвують і надалі будуть жертвувати для того, щоб украсити наш храм. Ібо ми сьогодні бачимо, що на протязі 6 місяців наша церква, наша територія преобразилася до неузнаваємості. По закінченню богослужіння кожен бажаючий міг поколотати у дзвони, вже освячені та благодатні, і радісний передзвін ще довгий час розливався над Визиркою. Я позвонила в колокольчики. Это необъяснимо. Это наполняет душу такой радостью вообще. Да, как-то такое, знаете, светлое ощущение, наверное. Радость, восторг какой-то, не знаю, как окрыление какое-то. Да вы что? У меня такое Божья благодать сразу. Я рада вообще. Погода, посмотрите, шепчет. Просто вот к такому празднику, да? Сказать, что нам все, нашего что было батюшку тут, Бог да, послал. Да, да. Нам да, нашего да. батюшку Бог послал.